Та нема мені ніякого секрету. Співаю пісні, придумую все. І живу так, як мама з татом народили все. А який найяскравіший момент був на виступі? Найяскравіший? Ну, колись недалеко від вас, тут, в Полтавщині, на Сорочинському ярмарку, в Миргороді, ми виступали, я скакав і провалився під сцену. Отак, в буквальному сенсі. Сцена була з дошок, я провалився туди, але це ще найцікавіше. Найцікавіше, ну, я стримався так на руках, щоб не впасти, а виявляється, під низом техніки п'яні грали в карти. І я прямо так, вони там грали в карти під час музики, а я так впав прямо на них. Я думаю, що вони там какали зі страху, мені здається. Ваші враження від Кременчука? Мені подобається дуже. По-перше, тут красивий Дніпро, по-друге, тут прекрасні люди. По-третє, я тут бігав в парку. По-четверте, тут взагалі суперпубліка і взагалі мені все подобається. Зараз чекаю концерту. Ну і давайте пару слів кременчужанам. Будьте щасливі, нехай Бог вас всіх береже. Бажаю всім успіху, щастя і здоров'я.